останню провокацію вийшло, як ми вважаємо, велика кількість людей. Ваша цифра, от я назвав, поліція 2000... Я думаю, що біля 10 тисяч людей було, це очевидно видно по відео, по фото, це не треба тут нічого вигадувати. Тому це надихає насправді, тому що ну, кожна людина може сумніватися, але коли ти бачиш таку підтримку людей, ти розумієш, що значить те, що ми робимо, ті ідеали і цінності, які ми обстоюємо, вони знаходять дуже широкий відгук серед людей в суспільстві. Тому я вважаю, що це ключова річ. Друга ключова річ. Ми не піддалися на жодні провокації під час цього заходу, хоча нас провокували. Починали провокувати ще за кілька днів, тому що, як ви пам'ятаєте, коли було чаювання чи кава на Майдані, то дуже швидко конструкції були прибрані, і там зібралося, можливо, чоловік 200-300, можливо, 500. І фактично для цього були вони прибрані, напевно. А зараз Майдан, як тільки ми оголосили про відновлення маршів, знову заставлений конструкціями, при тому це за державний кошт. У нас інформація, що це порядка мільйона гривень на ці конструкції витрачено. І це також ну, просто ганебно, на мою думку, тому що нас просто крадуть місце для зібрання. Наступна річ, нас спробували зіштовхнути з іншими організаціями, їх частково ми вважаємо використали, і ми фактично, напевно, зманіпулювали. Оця авто Євросила, за вашу версію, дійсно це навмисно зроблено? Ні, ними зманіпулювали, напевно. Я думаю, що ними з ним маніпулювали, і тому ми не пішли на конфлікт жоден з ними, ми з ними зустрілися напередодні, тому що були там різні заяви з нашої, з їхньої сторони. У нас дуже багато активістів авто Євросил є нашими членами і руху, і на акції протести вони всі приїжджають. І, до речі, всі вимоги, які заявляє авто Євросила, ми також підтримуємо, тому що це теж елемент боротьби з олігархатом, коли в угоду одному чи двом монополістам ми не можемо користуватися нормальними доступними цінами на авто. Тому це абсолютно теж в рамках наших цінностей і бачення. Тому друга річ, ми не піддалися на провокації. Наприклад, у нас була заявка на подачу на встановлення сцени. Нам без жодних пояснень, знову, як тільки ми спробували встановити на Майдані, нас влаштовувало навіть при цих конструкціях можливість встановлення, заблокувала поліція, оточив спецпідрозділ, причому ну, без жодного документу знову. Тобто це ну, безпреділ, інакше його назвати не можна. Наступна річ, був закритий Хрещатик, і фактично був закритий по всій лінії. Ми не пішли жодним чином на жоден конфлікт, тому що ми вже бачили, що ну, може статися... Події, коли да, безумовно. На інститутській да, безумовно. Згадуєте, попередні. Да, ми проінструктували людей, щоб ніхто не відхилявся від згаданого маршруту. Ми пройшлися по Володимирській, спустилися по Михайлівській, зібралися на Європейській площі. Примітним також є те, що люди підтримують зараз і масово записуються до руху, і фінансово підтримували до речі. Друзі, це важливо. Я да. При всій, так сказати, значимості вчорашньої акції, ми хочемо ну, наперед подивитися, але все ж таки, згадуючи події напередодні, да. Оця автоколона, де живе президент Порошенко. Да. Ви теж брали участь в цьому? Я був на початку цієї акції. Ну що там відбувалося? Теж намагалися за вашу версію завадити? Ну, в цьому теж заважали. Там по дорозі були бабушки-тітушки, які перекривали дорогу. Да, тому що вони вже там не перший день там приходять і під суд, і до будинку Михайла Саакашвілі з вимогами звільнення. Ну, одні й ті самі люди до нашого офісу вони приходили, невелика кількість людей, але вони там є координатор, у них один і той самий, і ті самі обличчя, і вони по пішохідному переходу ходили, пробували не пускати автоколону. І біля будинку президента було... Це вже на Київщині, Козин, так? Да, за подорозі на Бухівській трасі. І дуже багато правоохоронців, безумовно, було вже там на місці. Ну, що сказати, я вам так хочу сказати, акція ця була передбачена передусім для того, щоб персоніфікувати відповідальність. Тому що, якщо хтось думає з тих людей, які зараз намагаються узурпувати владу і продовжувати красти, розкрадати країну, що це якась абстракція, що ніхто не розуміє, що це просто стоїть за посадами, ні. Це персональна відповідальність. Пане Іване, от у цьому зв'язку, що ви зараз кажете про персональну відповідальність, Михайло Саакашвілі заявив, дослівна цитата, ми опублікуємо фотографії будинків та адреси депутатів, які повинні голосувати за відставку Порошенка. Ми поїдемо до них додому і розповімо, чого ми від них хочемо. Кінець цитати Михайла Ніколосовича. Ви підтримуєте ці слова? Мова йде передусім про дві складові. Перше, про тих стовпів, на яких тримається цей режим. Це кілька олігархів, про яких повинні всі знати, це кілька функціонерів, які зараз фактично теж стали олігархами і співробітників адміністрації президента. І це, безумовно, ряд депутатів, які виконують теж функцію
впливу на Верховну Раду. Це одна річ. Друга річ, депутати теж перетворилися певним чином зараз на безособові якісь істоти, які кажуть, що ми депутати, ми парламент. Ні, є конкретні прізвища. І має бути персоналізована відповідальність. Вони будуть оприлюднені на сайті, як так, це відбуватиме? Ми зараз обговоримо, як це буде. І хто це буде? Це прихильники Порошенка. Як визначатимете? Ми визначатимемо за голосування. Пам'ятаєте, були закони 16 року. Списки цих людей існують. І так само ми маємо мати списки людей, які підтримують розвиток демократії в Україні, чи вони проти нього. Це лакомусовим папірцем, на нашу думку, буде закон про імпічмент, а також вплив на президента, щоб він не продовжував далі те, що він робить зараз. У мене два тижні, 18 лютого, чергова неділя, буде знову акція, так я розумію. Так. І буде заявлена, скажімо так, ну, буде заявлений альтернативний уряд, ну, склад можливий, наскільки я розумію, нові кандидати у президенти України. Так? Можливо, так. Є такий задум. Є такий задум, і сподіваємося, що нам вдасться до цього часу провести всі консультації необхідні, щоб максимально... З ким? Зі всіма учасниками процесу, які це і просто активісти, і політичні сили. Рух нових сил плюс хто ще? Мені важко зараз когось конкретно ідентифікувати. Я можу сказати, що за цей період у нас взаємодія відбувалася і Самопоміч, ви бачили, і представники Свободи у нас були, і позафракційні депутати, і Юлія Тимошенко підтримувала в критичні моменти. Тому, ну, і інші позапарламентські тобто політичні сили. Тобто не сам Михайло Саакашвілі визначатиме, так? Ні, безумовно, у нас ж не... Немає узурпації, є консультація з усіма політичними силами, і будемо спільно приходити до того, як спільно міняти країну. Тобто це не є, мета не є список чи список претендентів заради списку. Йдеться про те, щоб зміняти країну. Що люди хочуть бачити конкретику, ми це розуміємо. Мета імпічмент Порошенка, зокрема. Це перша вимога. Перша вимога, і ми вважаємо, що ця вимога дуже важлива. І ми вважаємо, що парламент це повинен підтримати, або президент сам повинен піти у відставку. Ми вважаємо, що саме ця вимога є ключовою, оскільки розпуск парламенту в даних обставинах і дострокові вибори, за умову, коли Порошенко буде контролювати силовий блок, не дасть можливості нам сформувати ту більшість і ту кількість депутатів, яка дасть можливість сформувати уряд і бути у нормальній тісній взаємодії, щоб приймати необхідні реформаторські закони. Дякую, пане Іване. Панові Розумного адресується запитання. Ви як політичний експерт оцінюєте? Тут, як переконують прихильники Михайла Ніколосовича, що пан Іван зараз у студії, дійсно, маршруту цієї акції напередодні намагалися перешкодити. А маршруту Саакашвілі далі в Україні, як політичного лідера, що перешкоджає, наскільки, ну, я в хорошому сенсі, може зайти Михайло Ніколосович в Україні взагалі? Ну, загалом це передбачати дуже складно для політичних лідерів, для політичних рухів в Україні. Звісно, поки що можна говорити про певне повторення методів політичних, сценаріїв і так далі. Тобто ці перелічені вже сьогодні заходи, вимоги, вони, так би мовити, вже були в Україні з часу України без Кучми і часу Майдану, і першого, і другого, і так далі. Тобто це все, так би мовити, вже випробувані методи. Єдине, щоб ми, так би мовити, не ходили по колу, мені здається, що цього разу все ж таки Україні вдасться залишитися в межах демократичних процедур, і для цього влада сприятиме, тобто буде сама дотримуватись, не буде, як було зауважено, спробувати узурпувати владу, як це спробував зробити Янукович. Ну і що опозиція, до речі, різноманітна опозиція, у нас справді є, опозиція йде кількома колонами, що називається, і там теж можлива певна, так би мовити, конкуренція. І мені здається, що тут фактори, які можуть перешкодити чи ускладнити шлях Михайла Саакашвілі в українській політиці, можливо, навіть більш вагомі, ніж Михайло Саакашвілі, лідер української опозиції. Це реальний сценарій, на ваш погляд, пане Розумний? На даний момент ні. На мою думку, ні. Пане Іване, а ви як вважаєте? Я вважаю абсолютно так і беззаперечно з кількох причин. Ключова причина сьогодні іншої людини такого рівня, яка б заявляла про ту вакханалію, яка відбувається з системою державного управління і з економікою України, фактично мало хто озвучує. Це раз.
Але ключова річ це полягає в тому, що в нього немає президентських амбіцій. Немає. Немає. Це неможливо з скільки годин. Прем'єр-міністр, лідер провідної фракції Верховної Ради. Такі амбіції. Наскільки мені відомо, він не, якби навіть зараз існувало громадянство, він не міг би бути навіть депутатом, і він це теж про це каже. Тобто він не міг би бути власне в парламенті. Але складова власне прем'єр-міністра вона могла б бути. І я думаю, що враховуючи українські реалії, амбіції політичні інших учасників процесу, власне, дає, тобто перша складова – його безкомпромісність, друга складова – відсутність претензій на ті, скажімо так, політичні пости, на які претендують інші політичні лідери тобто, України. Тобто, яка мета, зрештою, стратегічна Михайла Ніколосовича в Україні, на ваш погляд? На мій погляд, власне, чому і я знаходжуся в цьому руці, це, ну, ми завжди говоримо це такими романтичними речами, але вони насправді дуже прагматичні. Вони полягають в тому, щоб змінити цю країну і війти до історії, власне, як люди, які це зробили. Тому що ми, особисто для мене, наприклад, я бачу життя саме в цій країні. У мене була можливість і в Польщі залишатися, і зараз вона лишається, я думаю, як і кожного громадянина України. Але мені не хочеться, я люблю цю країну, я хочу жити тут. І мені імпонує те, що є людина, яка ведена за собою. Ми це бачимо... Даруйте, пане Іване, знаємо, що в Україні, на відміну від Росії, це факт, навіть росіяни здебільшого визнають, що тут нема такого, ну, цар має бути один яскравий лідер. Ви не сприймаєте Михайла Ніколосовича саме таким, що от він, ніхто не дасть нам ізбавлення, хіба ні? Ні, ну, що значить він? Ми формуємо команду. Одна людина нічого не варта без команду. В політичному лідерстві завжди є складові вождизму і все, що завгодно, але ми сьогодні абсолютно демонструємо командний підхід в нашій роботі. І без команди близького оточення, без ширшої команди, без людей, які виходять на вулицю, не відбудеться жодних змін. Це абсолютно очевидно. Тому ми будемо продовжувати протест. Безумовно, це дуже складно буде робити, оскільки зараз дуже є, ну, ми вже відслідковуємо дуже чіткий взаємозв'язок. Як тільки починаються у нас протести, починається реакція влади. До речі, судове рішення сьогодні, апеляційний суд не прийняв оце і позов до міграційної служби. Відхилив, власне, клопотання адвокатів Михайла Саакашвілі, тобто буде оскарження в касації. При цьому, що сам ДМС досі не дав відповіді. Тобто, справа розглядалася по тому, щоб надати додатковий захист людині без громадянства. Тобто у нас є кілька судових справ, і це одна із судових справ. Надання цього додаткового захисту може відбутися або через суд, або безпосередньо Державною міграційною службою. Державна міграційна служба за цей час жодної відповіді не надала, а суд сьогодні апеляцію не задовольнив. Відповідно, будуть адвокати подавати в касацію, але я думаю, що це все одно буде перетворено зі сторони суду в політичний фарс, тому що, ну, ці рішення очевидні якби завчасно, тому що є ключова задача зробити все можливе, щоб зробити екстрадицію або видворити. Це реальний варіант, на ваш погляд? Я думаю, що, ну, давайте спробуємо... Час спливає, хочу пану Максиму так. Ні, ви закінчіть свою думку. Якщо лаконічно, я думаю, що цей режим піде на будь-які дії. Тому, не виключаєте екстрадицію. Тому що тіньові потоки, мільярдні, починаючи від бурштину, закінчуючи розкраданням державного бюджету і дірками на митниці, сьогодні можуть спровокувати цей режим на будь-що. Пане Слободянек, видача Михайла Саакашвілі «Україною Грузії». Важливий варіант. Ой, даруйте, пане Слободянек, пане Розумний. Я, ваша версія, як ви вважаєте? Грузії, чесно кажучи, я постійно спитають. Я, ну, от я думаю, що от ні. Зараз. Я думаю, що ні. Я думаю, якщо буде екстрадиція, то в Нідерланди, в Сполучені Штати, в якісь такі. Тобто, з технологічної точки зору, для влади це був би більш правильний крок. Але я не виключаю, що не буде ніякої екстрадиції, чесно кажучи. Тому, а що буде? Тому, що... От ваш прогноз як політичний експерт. Будуть постійно мітинги ці відбуватися, висуватися вимоги з боку Михайла Саакашвілі. Влада, ну, можливо, не буде реагувати різко, як раніше реагувати. Я не думаю, що терміново буде прийнятий закон про імпічмент, чесно кажучи. І що далі? Оце так, от буде далі тривати? Будуть знаходитися якісь нові методи. Загалом ми перебуваємо в ситуації нормальної політичної боротьби на даний момент. І це такі правила гри цієї політичної боротьби, в якій з'являються нові ідеї, нові, так би мовити, висуваються пропозиції. Насправді, ключове питання, те, що зміни країні потрібні, це всі знають і всі, так би мовити, всі за. Ключове питання – це питання альтернативи.
От Михайло Порошенкові? Ніколозович Порошенкові альтернативи? Ну, системі, скажімо так. Так. Порошенко і в тому числі Порошенко. Так, так. Михайло Ніколозович, він, звичайно, дуже харизматична персона і так далі. Він в цьому аспекті він підходить. Але в усіх інших аспектах наявність команди, конструктивна і зрозуміла і переконлива програма і так далі. Поки що, ну, ми бачимо рейтинги, да? Ми бачимо соціологічні опитування. І вони в Михайла Саакашвілі, пане Іване, наскільки я знаю, не дуже високі. Зараз ви це прокоментуєте. І остання фраза про що може бути далі. От якщо з'явиться команда, з'явиться новий уряд, його програма і так далі, можливо, тоді зміниться ситуація. Давайте надамо слово самому Михайлові Саакашвілі, так би мовити, герою нашої програми. В інтерв'ю російській службі Радіо Свобода з Києва скайпом він висловився щодо того, що на його погляд, пам'ятаємо основну подію минулого тижня, оприлюднення Мінфіном США так званої кремлівської доповіді, на думку пана Саакашвілі, потрібні санкції Заходу і проти влади України, і проти українських олігархів. От про це він заявив 30 січня цього року Михайло Саакашвілі. В Україні свої проблеми з олігархами, свої проблеми з корупцією, свої проблеми з неефективністю економіки. Проти України ні санкцій, на Україну теж не росте. Проти України ні санкцій, на українську економіку теж вбивають олігархи. Я думаю, що сам прецедент того, що введені міжнародні санкції проти олігархів, він важливий для України теж, тому що є багато людей в Україні, звичайних громадян, які страдають від корупції, від безпреділу влади і своїх олігархів, які кажуть, що да, нам треба, щоб Запад ввел такі ж персональні санкції проти українських олігархів, проти української влади. Тобто є... Сейчас Евросоюз угрожает официально Украине, что если украинские власти не примут каких-то действий, то отменят безвиз для украинских граждан. Но это было очень глупым решением, потому что таким образом они бы наказывали всех граждан. И это чуть ли не единственное достижение последних лет. Поэтому это не выход из ситуации, а персональные санкции против конкретных олигархов, которые грабят народ, которые довели Украину до положения самой бідної страни в Європі. Як вважаєте, пане Іване, підтримка Заходу Михайла Саакашвілі як політика в Україні, наскільки вона вагома і що може бути з нею далі? Я сказав би так, що безумовно досвід роботи президентом Грузії і дипломатична освіта і, власне, реалізація багато величезної кількості міжнародних проєктів дає можливість Михайлу Саакашвілі говорити про те, що може бути велика підтримка Заходу і увага. Але ця увага, вона передусім не персоналізована. Вона персоналізована до України. Я вам хочу сказати, що ми спостерігаємо безпрецедентну увагу до того, що ми робимо. Тому що і на не рух нових сил, а Україна взагалі маєте на увазі? Безумовно. Просто ми є сьогодні, напевно, складовою промінчиком надії, що є реальний протест щодо того, що відбувається в країні. І, а наявність опозиції – це ознака демократії. Хоча цю опозицію намагаються максимально зараз придушити. Тому що ми бачимо, що і співробітники посольств постійно з величезною вагою спостерігають і за судами, і за мітингами. Вони іноді приходять до нас в офіс, коли ми, наприклад, відбуваються вже якісь, ну, взагалі безпрецедентні речі. Ми завжди запрошуємо дипломатів, і, як правило, явка дуже велика. Тобто це говорить про те, що увага міжнародної спільноти дуже велика. Пане Іване, даруйте, важливі речі, просто менше 5 хвилин у нас залишилось. Щодо рейтингу, от як ви прокоментуєте? Це ж об'єктивні дані. Рейтинг Михайла Ніколосовича, наскільки можна судити, не дуже високий. Ви плутаєте зараз дві складові. Як правило, ці рейтинги, які публікують, публікують не рейтинг Саакашвілі, а рейтинг політичної партії, так, Рух нових сил Михайла Саакашвілі. Рейтинг Саакашвілі досить високий. Але ми, ну, скільки, за вашими даними? Треба, ви розумієте, зараз же ж це залежить від постановки питань. Є рейтинг симпатії і антипатії. Сьогодні рейтинг, наскільки я пам'ятаю, на рівні 30-40% довіри. Тобто зараз немає рейтингів. Які соцдослідження? Хто це проводив? Я зараз не можу згадати, я просто пам'ятаю, що останні рейтинги дійсно по руху нових сил, вони невисокі. Ті останніх соціологічних служб, які ми, принаймні, були в засобах масової інформації опубліковані. Але питання, чи можна їм, а, довіряти, а по-друге, це в тому числі ми спеціально, в принципі, зараз не робимо акцент на політичні сили, хоча це помилково, тому що ми намагаємося не бути узурпаторами цього процесу, протесту.
І ми тому ми, наприклад, прибрали політичні прапори з самого початку, якщо ви бачите. Фактично у нас немає політичних прапорів, і ми зацікавлені, щоб максимальна кількість, щоб бути інклюзивними, щоб інші політичні сили, парламентські, непарламентські, громадські об'єднання, відкритими, тобто, були доєднані. Пане Іване, даруйте, у нас час впливає. От ви ж людина, ви ж фермерство для вас, це не порожній звук. Так. Ви знаєтеся на економіці. От я процитую одну заяву Михайла Ніколосовича буквально напередодні. Він от що пообіцяв? Якщо Порошенко піде нарешті з посади президента, станеться той самий імпічмент, пенсії подвоїться вже перші два місяці. Дослівна цитата Саакашвілі. Як тільки Порошенко забереться, пенсія подвоїться перші два місяці при збереженні курсу національної валюти, а до кінця року вона зросте втричі. А в цілому за одну каденцію нормальної влади вона може збільшитися в 7-8 разів. Це не популістичні заяви, Саакашвілі? Ні, це не популістичні. Дивіться, я вам назву тільки два джерела, які можуть бути для наповнення цих обіцянок. Дотації олігархам через компенсацію податку на додану вартість, дотації через субсидії. Які, це ще зараз є. Безумовно, це тільки два. Цей список можна продовжувати. А якщо говорити про тіньові кошти, які надходять в кишені просто від митниці, від недоплачених податків, власне, через, власне, завищені податки, ага, цих джерел, точок росту є дуже багато. Ви вважаєте реально це все? При збереженні курсу гривні? Я вважаю, що це реально. Більше того, курс гривні буде збережений. Це ж річ, яка залежить від довіри до національної валюти. Як тільки йдуть інвестиції, вона відповідно зміцнюється. А інвестиції не будуть йти до тих пір, поки не буде довіри до, ну, віри в завтрашній день. І можна продовжувати ці точки росту, тому що це мільярди гривень. Пане Максиме, на цей рік 6 мільярдів гривень заплановано на держпідтримку в аграрному секторі, з яких половина, я думаю, знову піде двом чи трьом персонам. Ага. Пане Максиме, як вважаєте, ну, як би не було, звісно, це не Майдан зараз, те, що відбувалося напередодні з маршем за участю Михайла Саакашвілі, але ж люди виходять на протест, хай там 10 тисяч, скільки, може менше. Це може зрости, чи навпаки, люди вже втомилися в Україні? Війна ж триває, знову ж таки, не забуваємо. І оця втома зведеться до того, що, ну, взагалі, дуже апатичні будуть політично українці. Незалежно до ставлення щодо Саакашвілі. Ну, ви знаєте, я все ж таки, мене більше цікавить національні інтереси, особливо в зовнішній політиці. Тому я сподіваюся, що кризових ситуацій з якимись надзвичайними заходами у нас не буде. Тобто у нас відбудуться нормальні вибори, і мені здається, що розв'язка настане на виборах. І я підозрюю, що Юлія Володимирівна Тимошенко може пообіцяти і більші пенсії, і так далі. І весь цей процес, так би мовити, війде в нормальне річище з обміном думками, обміном аргументами і так закону. Далі. В рамках закону. Пане Іване, на сам кінець нашої програми, усвідомлюєте ви, як український політик, я не хочу образити Михайла Саакашвілі, він теж себе вважає таким, всі ваші побратими, що не можна от того самого, ну, неконтрольованості вносити, те, що було біля палацу Жовтневого. Безумовно, тому що ми розуміємо, що є східний товариш в лапках, і ми маємо бути дуже обережні. Але насправді зараз відповідальність за дестабілізацію більше не на опозиції, а власне на владі. Маємо завершити.